За даними аналітичного центру Смілянського міського відділу охорони здоров'я, станом на 4 вересня всього захворіло на COVID-19 126 осіб. З них діти – 7 осіб, медики – 8 осіб. Перебуває на амбулаторному лікуванні 61 особа, на стаціонарному – 18. З початку пандемії загалом захворіло на коронавірус по Смілі 132 особи. З них 29 осіб вже одужали і отримали негативний результат ПЛР. Померли 2 особи.